І далі з нами на зв'язку Андрій Сидоренко, координатор хабу стійкості. Будемо говорити про підтримку себе та інших. Вітаю вас, пане Андрію. Почну з того, що до чого я дійшла сьогодні зранку. До того, що так, 16-й день війни. Ми потроху адаптуємося, і, на жаль, є така втома, ну не то, що ми усталі від війни в жодному разі, але тепер воно якось стає буденністю, і ніби і перемоги є, але вони нам видаються вже не такими яскравими, і от якось наче трошки гнітить. Це нормальний стан, і як з нього виходити? Вітаю. Ви правильно сказали, що зараз загалом всі ми діємо в умовах війни, да, і частина країни взагалі опинилася в умовах гуманітарної катастрофи. І в цій ситуації всі наші функції налаштовані на дві речі – на виживання і на перемогу. І, власне, тут дуже важливо розуміти, перше, як реагує наш організм, і друге, яким чином можемо підтримати себе і близьких. Якщо говорити про перше, то все, що з нами зараз відбувається, це те, що активує психіка для самозбереження. А вона, ну повірте, знає, що вона робить. Те, що зараз переживає українець, це нормальні реакції на ненормальні події, в яких ми опинилися. Якщо ми говоримо про проблеми, да, з якими треба боротися, то ключовою проблемою є Путін і Росія, які розпочали війну. А якщо ж говорити про емоційні і фізіологічні реакції, які може відчувати кожен з нас, а вони можуть бути дуже різні. Страх, злість, сум, виснаження, можливо, ейфорія, да, вони не лише є нормальними за цих умов, вони є фактично захисними механізмами, які вмикає наша психіка, щоб справлятися з цією надзвичайною ситуацією. І зараз говорити про зняття стресу чи тривоги – це абсолютно безглуздо, бо саме тотальна мобілізація тіла та нашого розуму дають можливість, перше, воювати, друге, рятуватися, коли в цьому є потреба, і третє, шукати рішення для супротиву. Та бути нетривожним за цих умов дорівнює самогубству, тому ми маємо довіритися своєму стану і, власне, за можливості полегшувати його. Власне, ви казали, що зараз справді такий вже такий період, такий тривалий, да, вже більше 2 тижнів Україна в стані війни. Хтось адаптувався більше, хтось вже переходить в таку стадію не знаю, затяжного стану, да, але треба розуміти одне, що наш організм, він здатен долати труднощі. Щоб не було, тобто це закладено нашою природою. Якщо ми говоримо вже про другий аспект, да, про те, яким чином допомогти собі, якщо от людина відчуває, що ситуація, коли вже перевантажена своїми почуттями чи станом настільки, що не може справлятися, да, тоді в поміч може бути така психологічна кризова служба. Мета такої служби – це надати підтримку, щоб допомогти людині упоратися з надзвичайною ситуацією. Допомогти знову брати своє життя в руки і діяти адаптивно, да, до виходячи з тих умов, в яких ми зараз опинилися. Це можливо завдяки емоційній підтримці, це можливо завдяки допомозі в пошуку та покращенні якихось особистих статей вирішення проблем, з якими зараз стикаємося, і, звичайно, навчання певних технік керування стресом. І, власне, зараз ми запустили хаб стійкості, який націлений на те, щоб максимально підтримувати людей, які потребують такої підтримки. Зв'язатися з кризовою службою хабу стійкості дуже просто. Тобто те просто вести в пошуковець. Ми є в Фейсбуку, ми є в Інстаграмі, є сторінка в інтернеті. І, власне, в хабі стійкості ви можете знайти максимальний набір безкоштовних сервісів. Це, по-перше, кризова служба психологічної підтримки. Це люди-терапевти, психологи знаходяться на телефонному зв'язку, до яких можна завчасно там записатися, да, і отримати фахову підтримку в необхідний час. Це величезна база контактів терапевтів українських і закордонних, які, знову ж таки, готові в режимі реального часу через різні канали комунікації – онлайн, телефон і так далі – консультувати і підтримувати людей. Це величезна база різного роду сервісів, які ми збираємо, акумулюємо в одній точці, щоб людям швидко їх можна було знайти. І, звичайно, це певні поради по самодопомозі, якими можна скористатися. Наприклад, як самодопомогти собі? Ну, дивіться, зараз все залежить, звичайно, від ситуації, в якій опинилася людина, але базово для нормалізації працює те, що завжди з нами, це дихання. Коли видих довший за вдох. Да, це така перша, найпростіша річ, яку ми можемо зробити. Друге, це така дуже проста вправа, яка називається метелик, да, коли ми так можемо руки поставити навхрест під ключицями, да, і так от трішечки себе поплескати долонями по плечам, щоб знову ж таки трішечки якби знизити цей рівень тривоги, і який зараз у нас є.
Далі завжди є така хороша річ, яку використовують травмотерапії. Це можна просто обійняти себе таким чином, да, щоб трішечки зняти тривогу, або взяти плед, або щось таке, якийсь одяг, да, і обгорнути себе, щоб знизити рівень тривоги. Зараз так само, от ми коли комунікуємо з людьми, оцінюємо різні стани, які зараз виникають. Дуже часто у людей з'являється така річ, як тремор, да, в тілі, коли таке відчуття, що ніби все так тіло трішки тремтить. Да. Це тремтіння, це реакція на шок, і це є природня така регуляція організму, щоб вийти зі стану зацепеніння. Да. Для нас це дуже важливо. Тобто тремтіння не несе шкоди. Воно виникає такий зазвичай хвилями, і в довгостроковій перспективі є корисним, да, воно корисніше, ніж зацепеніння, тому не потрібно старатися його зупинити. В цей спосіб фактично організм пробуджується, да, тобто він мобілізується і готовий працювати там з тими викликами, які є. Власне, можна просто почекати, щоб воно минуло. Можна взяти там, потрясти плечами або стегнами для того, щоб трошечки якби скинути цей тремор. Зараз багато є запитів про дітей, да, які опинилися особливо там в таких складних точках України, де відбувається оточення. Да. І якщо, наприклад, з дитиною трапляється ситуація, коли в неї такий тремор, то можна запропонувати погратися в гру, ніби такого можна наслідувати такого песика, да, який, знаєте, після купання хоче струсити з себе воду. Да. Тобто, це знову ж таки трішечки дитину може заспокоїти, да, після цього вже, коли цей тремор зник, то просто обійняти, притиснути до себе і все. Тобто треба зараз ключове, що я хочу донести, що фізіологічні реакції, які є, які зараз у нас виникають, це є нормально. Наш організм, він готовий, він мобілізований для того, щоб приймати ту ситуацію, яка є, і, власне, шукати рішення. Андрію, а от наш організм, він мобілізовується, і ми ж розуміємо, що ми зараз живемо трохи в кредит своїх ресурсів. Абсолютно. Да. А коли будемо розплачуватися? Ми живемо... Як? А коли будемо розплачуватися за цей кредит? Я думаю, що зараз треба говорити не про те, що як будемо розпрацюватися, а про те, як ми можемо знайти ресурси. Повірте, людський організм має фантастичний запас міцності, який в часи якоїсь такої кризи, да, надзвичайних ситуацій може виходити назовні, починаючи від якихось таких приємних спогадів, які у нас є в голові, які можемо піднімати і згадувати про них в момент якоїсь такої найбільшої тривоги, вони можуть нас підтримувати і допомагати. Але звичайно, що знову ж таки, треба зараз знаходити можливість, попри всю ситуацію, знаходити можливість для того, щоб давати організму відпочити. Це перше, знаходити можливість для сну. Як би там це не було там позмінно, чи... але сон – це один з ключових моментів, яку ми маємо приділяти увагу. Друге, це можливість зайняти себе. Да? Тобто, як показує досвід, люди, які опинялися там в концтаборах, люди, які опинялися в полоні, в складних ситуаціях, які знаходили для себе якусь роботу, да, особливо допомогу іншим, вони значно краще справлялися з викликами, які, власне, були навколо них. Тому зараз основна задача – це не концентруватися виключно на новинах, на гортанні новин і на думці про те, як все погано або як, можливо, можна було заподіяти цьому раніше. Зараз треба концентруватися на перспективі і на варіантах рішення, що я можу робити зараз, щоб допомогти собі, щоб допомогти близьким і, власне, щоб допомогти країні. Тому що поки ми не підтримали себе, не привели себе в нормальний стан, ми не можемо, знову ж таки, включатися і допомагати іншим. І ще раз кажу, хаб стійкості. У нас зараз є дуже багато сервісів. Ми розширили всі можливі майданчики для підтримки людей, які цього потребують. Тому дуже запрошуємо долучайтеся. І, власне, таким чином ми можемо, знову ж таки, бути більш стійкими, бо стійкість – це та риса, яка набувається. Да? Тобто це те, що нам допомагає бути сильнішими, і ми можемо зростати в тих викликах, які зараз є. Ще хотіла запитати, як заспокоювати, зрозуміло, що в стресових ситуаціях ми обіймаємо, ми торкаємося, говоримо спокійним голосом, а якщо ми маємо справу з істерикою, яка невмотивована, зокрема, це те, з чим я там стикалася, це ті люди, які, вони трохи далеко, вони ніби не беруть участь і дзвонять, а я страшно, і їх ніби теж треба заспокоювати. Як з цим бути?
Ну, перше, якщо трапляється ситуація, що, наприклад, ми опинилися один на один з людиною, яка зараз має такий схожий стан, про який ви зараз говорите, в жодному разі не потрібно, не знаю, намагатися, так би мовити, привести її до ладу якимись такими трясінням або там іншими відомими інколи в народі способами. Навпаки, треба таку людину спробувати обійняти, притиснути до себе і сказати спокійним тоном, що ти в безпеці, ми разом. Да? Тобто, щоб максимально спробувати все-таки її заспокоїти, а не черговий раз, да, підняти цей рівень тривоги всередині. Добре, будемо читати ваші ці. У нас просто нова інформація з'явилася термінова. Андрій Сидоренко, координатор хабу стійкості. Є сайт, там справді дуже круті поради, дуже помічні, дуже прямі, якими можуть користуватися всі, в принципі, читати і використовувати їх. Дякую, Андрію. Андрій Сидоренко, хаб стійкості.